Серед корисних властивостей кавуна можна відзначити, що він один із лідерів за вмістом лікопіну – дуже сильного антиоксиданту. Кавуни за рахунок вмісту лікопіну допомагають вилікувати чоловіче безпліддя. Кавуни корисні при подагрі, артриті, артеросклерозі, гастриті, хворобах Боткіна, печінки, жовчного міхура, гіпертонії, анемії, пороках серця, носових кровотечах та ожирінні. Тож вживайте кавуну весь сезон та забудьте про більшість хвороб. Ризик купити небезпечний для здоров'я кавун з нітратами знижується до кінця серпня. До цього часу баштанні вже достигають природним шляхом, тож в цей період смакуйте без ризику для свого здоров'я. З кавунового соку можна зробити відмінну маску для обличчя, тому що сік кавуна прекрасно тонізує вашу шкіру. Хочете позбавитися блідної шкіри та освіжити її за допомогою вітамінів? Вживайте кавун! Список корисних властивостей цієї дивовижної ягоди можна ще довго продовжувати, але слід пам'ятати, що надмірне вживання цього продукту дає велике навантаження на нирки, а умірене зробить вас здоровими та подарує незабутній смак.